Щороку громади краю стикаються з проблемою розповсюдження борщівника, але з цією сільськогосподарською культурою на Закарпатті борються неохоче. Журналісти нашого телеканалу систематично звертають увагу голів ОТГ про важливість та гостру необхідність заздалегідь обробляти ділянки, на яких розповсюджується небезпечна рослина, адже в першу чергу вона загрожує дітям. Опіки, біль, задуха – такі симптоми може викликати звичайна рослина. Борщівник сосновського – загроза здоров'ю. А для регіону – екологічне лихо. Він розповсюджується завдяки вітру. Цікаво те, що жоден район Закарпаття не може похизуватися відсутністю борщівника на своїй території. Хоча, за словами очільників громад Володимира Андрушка та Мирослави Скрипенець, триває активна боротьба з борщівником. Сьогоднішній день ми в своїй громаді, де він був виявлений уздовж автомобільних доріг місцевого значення, обласних доріг, я маю в виду, вони весь викошені, його немає. Може, десь уже підріс чуть-чуть, дві неділі назад було покоси. Ми застосовуємо всі методи для винищення їх, косіння і так далі. Це наш комунал працює, а де є на приватній власності, працюємо, співпрацюємо з мешканцями нашої громади, з підприємцями, щоб дану територію проводили в належний порядок. Борщівник заполоняє придорожні смуги та набережні біля річок, тим самим створюючи неабияку небезпеку для місцевого населення. А все тому, що боротьбу із ним, якщо і розпочинають, то коли вже запізно. Схоже, у боротьбі з борщівником очільники громад потерпають від поразки. Про це свідчить цілі поля, усіяні борщівником у деяких громадах району. Невже важко заздалегідь подбати та обробити ділянки, аби борщівник не створював небезпеку для жителів громад? Якщо розмова йде за борщівник, що його дуже багато розвелося у Мукачеві, Мукачівському районі, він дуже небезпечний. Він дає ожоги на шкіру, і всі від того потім дуже страждають. З ним треба боротися, його якось виводити, якось чи хімікатами, старатися, щоб він зменшився, його було набагато менше. Але поки нічого не робиться, і він тільки розмножується. Дуже багато в нас тих борщовиків, вони дуже небезпечні, не дай Боже, дитинка торкнеться листочка і буде на тілі багато опіків. Щось би треба з тим робити, бо на набережні і діти гуляють, і загорати тепер літо, сезон почався. Для того, щоб прорідити борщівник, викошують двічі на місяць. Замало, щонайменше кожного тижня, щоб не допустити його цвітіння. А варто б викошувати, коли рослина лише починає рости, до періоду цвітіння. Найкращий ефект у боротьбі з борщівником дає весняне знищення спеціальною обробкою небезпечних рослин. Проте цим, вочевидь, у громадах мало хто займається. Та й голови ОТГ про винищення борщівника на території їх громад поінформовані мінімально. Та кажуть, що цим займаються ЖКХ. Ну, я не можу вам відповісти на це питання, тому що це ЖКХ займається цим питанням, чи вони обробляють, чи не обробляють. Очільникам громад нічого не вартує вчасно вирішити проблему з борщівником, покосити та обробити територію, де ця рослина може принести шкоду мешканцям їх територіальних громад. Не влаштовує те, що це отруйна рослина. І якщо вона попадає на шкіру, великі проблеми. От, а тим більше діти можуть робити дудочки і ожоги, пищевода. Це вже на досвіді провірено. Треба винищувати до настання сім'ян, поки насіння. Якщо насіння вже, то воно може там декілька десятиліть зберігатися в землі, потім пророщується. Це обов'язково треба винищувати. Він так заростає, а потім і ходить особо, нема куди прогулятися. Там всюди такі зарослі. Ну, не дуже задавала. Та й з ним особо ніхто і не бореться. Він росте. Казали, що він, типу, може там спричинити опіки, що він такий, типу, ну, небезпечний, але ніхто з ним особо так не бореться. Росте та й росте. Кому він потрібний? Я знаю там одну людину знайому, яка, типу, опіклась була, казала, що теж було боляче дуже, але так ніхто з ним нічого не робить. Жителі громад та міст обурені через бездіяльність органів місцевого самоврядування. Люди розповідають, що з борщівником вони борються самостійно. Ну, я навіть не знаю, чи вони борються з ними чи ні. А взагалі? Чесно кажучи. Мушу винищити один, щоб він не розмножився, та я його з коренем видовбую, де бачу. А так повно в нас, біля річки повно борщовика.
Ще одне складне питання – боротьба з борщівником на територіях між населеними пунктами. Проблема з розростанням борщівника вкрай важлива та потребує негайного вирішення. На жаль, переважна більшість голів ОТГ прикривається військовим станом, необхідністю боронити країну. Та не надають належної уваги боротьбі з небезпечною рослиною, адже їх недбалість наражає на небезпеку дітей. Якщо його вчасно вирізати, то він пропадає. Його набагато, його природнім, навіть таким природнім способом, його можна легко позбутися. Єдине, що хто на себе візьме відповідальність розпочати цю справу, вчасно її виконувати, хто буде фінансувати. Ну, фінансування – це одна річ, але хто візьме відповідальність за добробут наш – це найголовніше. Звертаємо на цю проблему увагу чиновників. Імовірно, варто подбати про її вирішення раніше, аніж трапиться біда. А поки проблема борщівника залишається актуальною, радимо громадянам оминати рослину 10-ю дорогою та слідкувати за малечею, аби та не наразилась на небезпеку. Редакція телеканалу М-Студіо і надалі відслідковуватиме ситуацію з борщівником та інформуватиме глядачів з приводу цієї проблеми.